Доброго ранку, докторе! Сьогодні особливий день для деяких пацієнтів. Обидві сторони на фронті погодились на тимчасове припинення вогню. Однак солдати князівства підступно порушили договір, у результаті чого ми понесли величезні втрати. Але когось все ще можна врятувати. Ми розуміємо ваше скрутне становище у зв'язку зі скороченням постачання шпиталю. Але у даному випадку нічим допомогти не можемо. Успіхів! Нове на каналі Каскад Сандри, і ми продовжуємо рятувати людей у військовому положенні. Так, ну, того разу ми не вилікували Адамса, тому що, ну, він хотів просто відкосити від чогось, не розумію від чого. Але через це він нам зменшив кількість вільних місць на лікування з 3 до 2. Клайв Паркер. Родина. Є подружжя, є дитина, і всі батьки живі. Прекрасно. Характеристика. Колишній поліцейський. Один з організаторів міського ополчення в Мейні на Вестрі. Після окупації міста записався до регулярних військ. Має виключно позитивні рекомендації, як від керівництва, так і від підлеглих. Поранення. Контузія від ударної хвилі. Снаряд розірвався у 10 метрах, але уламки застрягли у дерев'яному паркані. Ага. Як варіант, що з ним все гаразд. Далі. Батюшка якийсь. Мартін Подель, капелан. Характеристика. Прийняв сан священника 10 років тому. З початку війни отримав посаду капелана у прикордонній військовій частині. Після нападу князівства Сан-Константин переведено до резервної бригади. Втратив тяму під час проповіді, можливо, від виснаження. Перед проповіддю більше доби розмовляв з пораненими після бою. Як варіант, що... Це та сама болячка, яка була перед цим. Так, родина. Подружжя є, дитина і батьки живі. Вірус цей клятий ходить з підвищенням температури. Можливо, це також у нього він. Далі. Даніель Уайт, 42 роки. Відомий оперний співак, голос республіки. За його словами, приймав участь у серії концертів на передовій у складі військового оркестру для підняття бойового духу. Кажуть, що справжній мотив – вибілення репутації. Угу. Варіант. Поранення. Втрата обох ніг у результаті артилерійського обстрілу під час різдвяного концерту. Угу. Кіровато. Ну тут, походу, його треба буде лікувати, інакше він помре. Далі. Меттью Ворд. Молодший лейтенант. Солдат, що зарекомендував себе в бою. Стверджує, що змінив своє ставлення до служби з тих пір, як намагався втекти з військової частини на початку війни. Поранення. Отримав 2 вогнепальних поранення в бою – в ногу та в живіт. Стверджує, що в бою відмовила гвинтівка, з котрою він минулого дня встановив рекорд бригади на стрільбищі. Тут навіть не буду й думати цього лікувати. Вогнепальне поранення ще й в живіт – це фатально. Патрік Стірлінг Моу. Характеристика. Офіцер запасу призвано до армії з початком війни. За словами товаришів, поводився тихо та скромно, однак не раз демонстрував хоробрість на полі бою. Таким чином заробив шрам минулого місяця, однак відзнак жодного разу не отримував. Поранення. Вогнепальне поранення в живіт, отримане в бою. За словами очевидців, продовжував вести бій з пораненням до втрати тями. Давайте ще тут подивимося. Тут зрозуміло, що стан критичний буде. А отут давайте почитаємо, що у них по лікуванню і що у них по досьє. Медогляд. Так, капітан Клайв. Стан середньої тяжкості, пошкодження внутрішніх органів, потрібна госпіталізація. Блять. Клятий Адамс. Якби не він, ми б зараз ще його на лікування відіслали. Капелан. Ну я більш за все ще йому відмовлю. У нього стабільний стан. Стан стабільний, температура тіла в межах норми. А. Вірусу нема. Дезорієнтація та запаморочення. Загальний аналіз крові показує підозру на невідому вірусну інфекцію. Ага, або все ж таки є. Він помре? Так, і тепер цей чувак. Що в нього в досьє, мені більш цікаво. Склад злочину. Розтління неповнолітньої. Передбачене покарання позбавлення волі на строк від 8 до від 5 до 8 років. Справу закрито у зв'язку з відсутністю доказів. Ну, зрозуміло. Критичний стан. Критична втрата крові. І того ми маємо середній стан важкості. Тут ми маємо... Врешті тут ми можемо використати ще один запит. Тяжкий стан. Кровотеча зупинена. Куля лишилась всередині. Зачеплено внутрішні органи.
Коротше, я його краще вилікую. Ну, і я б ще його відправив на лікування, але в мене немає ліжок більше. Єбучий Адамс. Ну і тобі також немає місця. Зараз буде пиздос у нас. Так, у нас тут такі глобальні втрати. Капелан помер від раптової підвищення температури тіла. Все ж таки я був правий спочатку. Невідома вірусна інфекція. Далі. Розрив селезінки у нашого детектива. Ну і від втрати крові помер ще один пацієнт. Ну коротше, тут всі вони були при смерті. Так, ну і ці двоє з вогнепальними пораненнями з операціями успішними. І йдуть на покращення. Привіт, Роберта, пишу тобі листа заздалегідь, щоб встигнути до Різдва. У нас це велике сімейне свято, і я подумав, що привітання тобі настрій не зіпсує, навіть якщо ти його не святкуєш. Я був радий дізнатися, що з твоїм братом все гаразд. Йому пощастило опинитися у твоєму шпиталі. У Сельтиці тепло і дуже смачне вино. Раджу тут побувати після війни. Приїжджай з братами. Нам вдалося відтіснити Герцнинську імперію, але сили союзників закінчуються, а наші війська занадто далеко. Не можу дозволити ворогу дійти до люта. Але давай не будемо про сумне. Напиши, чи ви святкуєте Різдво і як це у вас відбувається. Твій друг Віктор Білов. Це те, якого ми лікували. Доброго ранку, докторе! Сьогодні на військовому складі 48-ї резервної бригади сталася пожежа. Цілий день у найближчі шпиталі потрапляють постраждалі. Пожежу ще не ліквідовано, тому ми боїмося, що жертв буде більше. За нашими даними, один з пацієнтів має інформацію про те, що сталося. Успіхів! Кої успіхів, дайте ще одне ліжко. Йобана недоля! Скільки можна? Фермер, вже це ми все чули. Поранення, вогнепальне поранення голови. Ага, кровотеча зупинена. Стверджує, що почув вовків. Дістав рушницю, вирішив прочистити ствол, але забув, що зарядив її минулого разу. В обох випадках це виявився сусідський собака. Клятих бобик. Клятий бобик. Ой. Ну, здається, цього разу він помре. Вже на 100%. Так, далі. Давайте все ж таки сюди повернемося, бо мені цікаво було цього дурника побачити. Патріція Бенуа, сержант в свої 25. Є брат і батьки. Народилась у люті. Родина переїхала до Аубріджу, коли їй було 3 роки. Через 3 місяці після того, як вона закінчила військове училище. І почалась війна. Стверджує, що володіє інформацією про пожежу. Опіки першого ступеню, удушення чадним газом. Приймала участь у гасінні пожежі. Зрозуміло. Теодор Гамільтон, молодший сержант, 34. Колишній будівельник приймав участь у розбиранні завалів після бомбардування у 37-му. Стверджує, що знає, хто влаштував пожежу. Опіки першого та другого ступеню. Удушення чадним газом. Першим помітив пожежу та здійняв тривогу. Як варіант, що це він підпалив. Зазвичай, хто перший помітив, та й підпалювач. Так, Меттью Ворд. Молодший лейтенант. Солдат, що зарекомендував себе в бою, стверджує, що змінив своє ставлення до служби з тих пір, як намагався... А, стоп! Знову він? Отруєння невідомою речовиною. Симптоми. Нудота, жар, запаморочення. Підозра на струс мозку. Стверджує, що нього було вчинено що на нього був вчинено замах. Невідомий зробив удар по голові, та поки пацієнт був непритомний, вколов йому невідому речовину. Секунду, пацієнти. Так, Меттью Ворд із 45-ї бригади. Цікаво, подивимось, що можна зробити. Але не сказав би, що у нього якийсь критичний стан. Просто отруєння. Ім'я невідомо, звання рядовий. Стать жіноча. Що? Та? Була знайдена неподалік від ворожого табору штабу під час наступу в невпізнаній формі без тями. Численні поранення кінцівок та тулубу. Без тями. Хто це, бляха? Окей, ну, тут відразу ми прощаємося з недолею. І, походу, вже кінцево прощаємося з недолею. Тут досьє цікаво чимось поповнилось. А, ми ж так і не дивилися. Так, дезертирство. При спробі втечі невдало приземлився, коли перелазив через огорожу та зламав праву ногу. Тут, напевно, я також відмовлю йому. І ось тут треба вже дивитися по
стану. Що в неї тут? Так, стан середньої тяжкості. Опіки першого ступеню, ліва п'ясть та передпліччя, ліва нога в області коліна. Отруєння чадним газом середньої тяжкості. Без надання допомоги можливі ускладнення. Окей, давайте ще тут подивимося. Для початку. Ти хто така? Стан середньої тяжкості. Осколкові поранення обох рук. Перелом правої променевої кістки. Чисельні напрямки тулуба, можливо, від вибухової хвилі та падіння. Кровотечі не виявлено. Лишається непередовною. Так, ну і ти. Якраз і подивимося у вас, що по складу злочинів є. Так, молодий сержант. Молодший. Стан тяжкий. Опіки другого ступеню. Права п'ясть, ліва п'ята п'ясть, ліва п'ясть, передпліччя та плече. Опіки першого ступеню. Права передпліччя, ліве стегно та бік. Необхідна госпіталізація. Легке отруєння чадним газом. Йому відразу на лікування. А, ми не подивились, до речі, злочини. Досьє. Судимість ухилення від призову. Вирок штраф у розмірі 238 гарцьких марок. Обставина смерть дружини незадовго до початку призову. Зрозуміло. Нічого з підпаленням не відомо тут. Так, мадемуазель. А, тут виключно це. Ми можемо ще на когось викласти запит. Тут ні. Давайте тут подивимося, що у нього по здоров'ю було. Все ж таки. Стабільний стан, ознак струсу не виявлено. Знайдені проблеми з зором, котрі, однак, не викликані ударом по голові. Аналіз крові виявив наявність гематичної отрути, а також наявність аглютинів, не властивих групі крові пацієнта B. Ага. Отже, його і справді хтось вколов. А може бути те, що хтось навмисно розповсюджує вірус? Цікаво. Насправді... Я хочу розібратися, хто це така, і її вилікувати. А цю мадемуазель зробимо ось так. А, блядь, знов троє померли. Так, Теодор Гамільтон. Звісно ж, пожежу влаштував ворожий диверсант. Я чув, що до шпиталю потрапила жінка у невідомій формі. Сподіваюсь, розвідка з нею як слід побалакає. Ніхуя він не знає. Більш за все, що ось ця мадемуазель знала, а цей ні. Так, єдине покращення невідомо. А інші? Богдан Недоля помер. Один з уламків через судинну систему потрапив до серця. Помер від отруєння, померла від отруєння. Херня яка. Вижив, сконала, вижила. Хіровато, вкрай хіровато. Ніхто не має почути про те, що сталося на складі. Просто не лікуй постраждалих, та вони самі помруть від опіків. Побережи себе, Тейлоре. Шановний Роберте, вибачаю, що не міг написати тобі раніше. Мабуть, ти чув, що на нашому фронті зараз складні часи. На жаль, не можу повідомити в деталях. Усі листи тепер йдуть через штаб, щоб уникнути витоків інформації. І я сподіваюся, що ти знайдеш свого брата. Я чув, що на фронті часто трапляється плутанина з іменами та медкартаками. Тримайся, друже. Не знаю, коли і звідки я зможу написати наступного разу, тому лишаю свою домашню адресу. Славогорія, Южногорська, вулиця така-то. Твій друг Віктор Білов. Доброго ранку, докторе. Сьогодні надійшло ще троє постраждалих у пожежі у тяжкому стані. Нагадуємо, що кількість місць у шпиталі обмежена, тому постарайтесь надавати допомогу тим, у кого більше шансів. Ой, бляха, так хіба у них тут. Так, невідомо. Через опіки, походу, невідомо, хто це такий. Один з двох солдатів, яких було знайдено непритомними у дальніх приміщеннях складу після ліквідації пожежі. Через опіки розпізнати не вдалося. Опіки третього ступеню, непритомний через удушення чадним газом. Ну, тут на лікування треба відразу. Другий солдат, якого було знайдено непритомним у віддалених приміщеннях складу після ліквідації пожежі, також невідомо. Через опіки опізнати не вдалося. Фрагменти шинелі свідчать про те, що він має звання єфрейтора. Опіки третього ступеню. Непритомний через удушення чадним газом. Іеронім Шпіц. Лейтенант. Колишній громадянин Герсненської імперії. Присвятив 4 роки військовій службі у НРГ. Був призваний до армії з початку війни. 41 рік. Опіки другого та третього ступеню. Удушення чадним газом. Стверджує, що втрапив у пастку, коли розбирав завали у віддалених приміщеннях складу. Кен Ченг.
Один із добровольців-інтернаціоналістів. До війни студент за обміном технічного університету Надалю. За його словами, не пам'ятає, як вирушив на фронт. Влаштував гулянку з однокурсниками щодо їх призову до армії, а вранці прокинувся у вантажівці, що везла його до військової частини. Лол. Поранення. Чисельні осколкові поранення від підриву на міні. Вирушив за товаришем на місію через підземні тунелі, залишені після відступу ворога. Один з тунелів виявився замінованим. В стані шоку пройшов майже 2 кілометри, поки не зустрів союзний загін. Товариш його загинув. Угу. Лоуренс Конрой, сержант. Випадкові люди не трапляються просто так до штрафного батальйону. Хоча, звісно, він стверджує, що був засуджений помилково. З тих пір часто приймає участь у бойових діях на передовій. Осколки поранення від вибуху снаряду під час бою ховався під уламками підірваного танку. Так, їбать, тут у всіх проблеми. Тут кого не полікують, і помре. Так, що в останнього? Судимості. Участь у масовій бійці з товаришами по службі. 10 годин робіт. Порушення дисципліни, крадіжки, бійка з товаришами ще раз. Угу, зрозуміло. Ченг. Ну тут стан критичний, судимостей немає. Шпіц. Досьє. Паспорт біженця. У 24-му році. Обґрунтування. Переслідування за політичними мотивами. Угу. Це він біженець із ворожої країни. Тепер тут. Давайте ми догляд. Ну, стан критичний. Обіги 3-го ступеню. Біля половини шкіри голови. П'ясті обох рук. Нижня частина тулуба. Нижні кінцівки. Потрібне переливання крові. Тяжке отруєння чадним газом. На лікування його. І тут також я, напевно, всього на лікування. Вони відповідали за ліквідацію. Ну а тут що вже зроблю? Хіба що почитаю, що з ними сталося. Тяжкий стан, опіки 3-го ступеню, опіки 2-го ступеню, опіки 1-го ступеню, легке отруєння чадним газом. Попиздів все. Так, Канг Ченг, тут також буде тяжкий стан. 25 осколкових поранень, масивна втрата крові. На жаль, нічого діяти не можу. На тяжкий стан, кровотечі зупинені, численні осколки поранення ніг та нижньої частини тулуба. Ох, єба. Убитий у палаті після операції? Помер під час операції, перед смертю опритомів та назвав своє ім'я. Джон Тейл. Це наш брат. Це наш брат. Ми лікували свого брата і він помер. Так, помер від больового шоку, помер від втрати крові, помер від поновленої кровотечі. Сьогодні був дуже дивний день. Спочатку пожежа, у всіх своя версія подій. Ніхто до кінця не розуміє, що сталося. Хтось ще лишився на складі. І все це у 48-й. Потім надійшла ця дівчина без тями, за котрої прийшли люди з 6-ї бригади. Хто вона? Розвідниця чи диверсантка? Хай військова прокуратура розбирається. Мені своєї роботи вистачає. 7 січня. Сьогодні надійшли останні постраждалі у пожежі. Серед них був Джон. Його ніхто не міг опізнати через опіки, але під час операції він прийшов до тями та назвав своє ім'я. Він помер. Його опіки були несумісні з життям. Я маю повідомити про це Альфреду, але поки не можу знайти схова. І сьогодні нас всі померли. Так, Віктор Білов, все ж таки. Те, хто з нами весь час переписується. Звіт складений на основі особистої переписки Віктора Білова та Роберта Тейлора, тобто нас. Після лікування у шпиталі Віктор Білов продовжив службу у військово-повітряних силах Славогорії та закінчив війну у званні молодшого лейтенанту. Віктор Білов та Роберт Тейлор стали друзями по листуванню. Вони відправляли одне одному листівки, обмінювалися новинами та привітаннями за різними приводами. Але їм так і не вдалося зустрітися. Через 3 роки після закінчення війни Білов перестав відповідати на листи. Міністерство іноземних справ Славогорії відмовилось надавати будь-яку інформацію стосовно долі Віктора Білова. Ай, радісно і сумно. Елеонора Браун. Ми відмовили їй у лікуванні тоді. Травма голови, струс мозку, на неї хтось напав. З особистого листа Елеонори Браун, адресованому сину. Привіт, Еллі. Сьогодні тобі виповнюється 18. Ти тепер вже зовсім дорослий. Сподіваюся, твій батько не забуде передати тобі цього листа вчасно. Слідчий переконаний, що нападник помер на фронті.
або незабаром після того. Все ж таки більше 4 років пройшло, тому справу скоро закриють, а із нею і державне фінансування моєї терапії. Проте доктор Філіп скаже, що я видужую, та скоро зможу вас навідати. Передавай привіт Сарі, люблю вас. А в неї травма після нападу на неї. Так, далі. Меттью Ворд. Витяга зі статті Меттью Ворд «Снайпер і мисливець» із журналу «Полювання на гарських порогах», лютий 91-го року. Я не можу сказати, що був звичайним солдатом. Я прийшов туди зовсім непідготованим і навіть намагався втікти з частини. На щастя, під час втечі я зламав ногу та провів декілька тижнів у шпиталі поряд із солдатами, котрі приймали участь у бою. Це спричинило на мене величезний вплив, та пізніше я знайшов свій поклик у стрільбі та став найкращим стрільцем бригади. Та потім настали дивні часи. Мене постійно з кимось плутали. Приписували мені вчинки, яких я не робив. Через певний час мною почали цікавитись підозрілі особи з 6-ї чи 7-ї бригади. У мене почала розвиватися параноя. Мені всюди бачилось переслідування. Пішли чутки про те, що я насправді ворожий агент-зрадник. Блять, там було двоє Меттью Вордів. Ми ж в перший день його лікували, а в другий іншого чувака, котрий отруївся. Одного разу у битві я отримав 2 кульових поранення через те, що раптово заклинила гвинтівка, яку я абсолютно точно перевіряв та чистив на ніч за ніч до маршу. Я завжди дуже бережно ставився до своєї зброї. Мені пощастило, що на реабілітацію мене відправили додому, тому що через пару тижнів поштар вручив мені повідомлення про мою смерть. Виявилося, що це була якась бюрократична помилка, і після цього 14-го припинилися. Я повернувся на фронт у званні лейтенанту та почав навчати новобранців. Справжній Меттью Ворд, тобто він помер у віці 82 років після тривалої хвороби. Патрік Стірлінг молодший. Об'ява у газеті River Church 5 серпня. Здається, в оренду крамниці на кутку River Church Lane та Church Gill, раніше квіти Мередіт, у зв'язку зі смертю попереднього володаря. За деталями звертатися за адресою крамниці. Угу, зрозуміло. Він до 71-го дожив. Наступний. Той, хто мав би мені сказати, хто підпалився. Теодор Гамільтон. Сповіщення. Ваш батько, Теодор Гамільтон, родом з Елбриджа. У битві за Незалежну Республіку Гарт, вірний військовій присязі, продемонстрував мужність та героїзм. Помер у битві на річці Вестрі. Це сповіщення є документом для клопотання щодо пенсії. Ага. Ми його вилікували, але він все однак помер у бою. Невідома жінка. З особистого листа доктора Тейлору від невідомого відправника. Доктора Тейлора, повідомляємо про те, що штаб виражає вам подяку за довіру інтуїції або за лікарську етику, або, щоб вами не керувало, коли ви прийняли рішення лікувати невідому солдатку, у нас нема повноважень розголошувати, а у вас знати подібну інформацію. Але керівництво вважає, що для підняття морального духу офіцерського складу іноді варто повідомляти йому про користь, що він приніс республіці у роки війни. Диверсантка, яку ви врятували, знала цінну інформацію, яка багато в чому посприяла перемозі. Ім'я, звання та подальша її доля засекречені. Наполягаємо, щоб ви не зберігали в себе цього листа. Але ми все ж таки маємо цього листа. Так, і насправді епілог. Я думав, тут буде ще трошки більше варіативності. Джон Тейлор, він же наш брат старший. Звіт про біографічне дослідження суб'єкта Джона Тейлор. Лоренс Тейлор, замовник Касандер, ну тобто ми. Коротка біографія. Джон Тейлор закінчив Національний університет Гарду за спеціальністю література та працював редактором у книжковому видавництві. Лоренс Тейлор, Фрай, закінчила Національний університет Гарду та за спеціальністю економіка та фінанси та працювала аудитором у компанії Siemens Intent. У 30-му році Джон та Лорен побралися. До нападу князівства на республіку Джон приймав участь у антивоєнних демонстраціях, відстоював пацифізм за політику та політику невтручання. Часто сперечався із Альфредом Тейлором з цього приводу. Відправився на війну останнім із братів. За словами колишніх колег, пішов на фронт з метою розібратися у тому, що змушує людей воювати. Жодного разу не приймав участі у бойових діях через свої переконання. У 38-му році став жертвою пожежі на військовому складі 48-ї резервної бригади. Було доставлено до шпиталю.
де чергував його брат Роберт Тейлор-молодший. Перед смертю опритомнів та повідомив своє ім'я. Його дружина на той момент була вагітна. У 39-му році народила сина, його назвала на честь чоловіка – Джон Тейлор-молодший. У 51-му році була звільнена через скорочення штату, але через суд домоглася відновлення. У 52-му році очолила відділ, а у 60-му стала директоркою одного із столичних офісів компанії. Джон-молодший закінчив Айбридську медичну академію. Після 10 років праці у Центральному військовому шпиталі перейняв приватну практику дядька Роберта. Лорен померла у 95-му році після нетривалої хвороби. Джон-молодший пішов на пенсію та наразі проживає у заміському домі біля Айбриджу. Альфред Тейлор – найстарший із братів. Звіт про біографічне дослідження. Коротка біографія. Після школи вступив до технічного училища, де закінчив курс за спеціальністю автомеханік. Постійного місця працевлаштування не мав. У 25 років став членом Національної партії НРГ. Добровільно вступив до армії ще до нападу Сан-Константину на республіку. Зробив стрімку кар'єру під час війни, приймав участь у звільненні Надалю, за що отримав відповідну нагороду. У 38-му році отримав орден відваги за участь у бою під Лембергом. Пізніше отримав звання капітану. Офіційно покинув націоналістичну партію. У 40-му році отримав медаль Герой Республіки та звання майору за командування відступом під час оточення на річці Вестрі. По закінченню війни прийняв запрошення стати дипломатом та першим представником республіки у новоствореній Раді безпеки Організації Світового Договору. Помер у 95-му році після нетривалої хвороби в оточенні родини. Роберт Тейлор-молодший – це ж ми, за кого ми весь цей час грали. Коротка біографія. Закінчив Айбридську медичну академію, вступив до інтернатури до місцевого шпиталю. Після початку війни був призваний до армії. За розподілом потрапив до першої медичної бригади, що базувалася у столиці. Через 3 роки було переведено до 3-ї медичної бригади за власним бажанням. Після війни повернувся до рідного міста, де відкрив приватну практику. Приймав активну участь у вихованні племінника та допомагав вдові Джона Тейлора. У 74-му році пішов на пенсію та передав приватну практику Джону Тейлору-молодшому. 75-й рік став запрошеним професором у медичній академії. Помер у 2008 році в оточенні дружини. І на цьому, напевно, і усе. Я, чесно кажучи, думав, буде ще один рік, як мінімум. Але, здається, це і кінець. Війну скінчено. Центральний Юніон здобув перемогу. Учора, 16 серпня 40-го року, країни Східної противаги підписали акт капітуляції. Першими про капітуляцію оголосила Увейлі. Представники Славогорії та Гарнетської імперії підписали акт о 10-й ранку за місцевим часом. Незабаром кронпринц князівства оголосив про виведення військ з окупованих територій Гарду. А о 2-й годині підписав акт капітуляції у Сан-Константин. Альфред Тейлор, Герой Республіки. Наказом президента Незалежної Республіки Гард 17 серпня оголошується вихідним днем. На центральних площах будуть відбуватися святкування з приводу перемоги. Тим самим наказом Альфреду Тейлору надається звання майору та медалі Герої Республіки. 11 серпня 10 батальйонів 14-ї, 38-ї та 95-ї бригад через помилки розвідки та командування опинилися в оточенні значно чисельніших військ Сан-Константину. Зв'язок з тилом було відрізано, та рахунок йшов на години. Альфред Тейлор виявився єдиним, хто наважився взяти на себе відповідальність та віддати наказ про відступ. Очевидці нададають його промову під час наради вищого офіцерського складу. Друзі, як і багато хто з вас, я вступив до армії за покликом серця. Я ціную честь, гідність та щиро вірю у почуття обов'язку. Я знаю, що наша ціль там за перевалом. Я знаю, що було віддано наказ про наступ. І я бачу, як вагаються наші генерали, обираючи між самогубством та безчестям. Мій брат Джон сказав би, що завжди треба обрати життя. Він не був таким, як ви. Він ненавидів армію. Та був переконаним пацифістом. Я його соромився та вважав боягузом. Насправді Джон був найсміливішою людиною з усіх, кого я знаю. Він помер, не зробивши ані пострілу, не вбивши нікого і не вчинивши нікому лиха. Він лишався вірним своїм принципам до кінця. 2 роки назад я б не замислюючись повів би свій підрозділ в атаку, але сьогодні ціна честі померти в бою 6 тисяч душ. Чи не забагато, щоб так вагатися, шановні генерали? Якщо для того, щоб завтра мої хлопці могли повернутися додому, треба порушити наказ та піти під трибунал, я готовий. Настав час послухати поради Джона. У ніч з 11 на 12 серпня було організовано переправу через Вестру.
Під час відступу не було втрачено жодного солдату. Командування Сан-Константину планувало напад на наступний день. За оцінками військових експертів, у армії Гарду не було жодного шансу протистояти ворожим силам. І на цьому історія завершується. Цікаво. Тепер я розумію, чому ви взялись за справу доктора Тейлора. У 36 героїв розблоковано нові долі в архіві. Ну і тут є реіграбельність. По-перше, медалі. Тут, за що ми отримали. Орден перемоги. Пройти до кінця війни. 63% гравців також розблокували цю медаль. Ага, відтак. Далі. За заслуги перед розвідкою. Врятувати диверсантку. 39%. Червоний хрест. Врятувати союзного пілота. А, оце Білов якраз. Орден Золотого Орла. Спробувати врятувати обох братів. Угу. Зрозуміло. І архів тепер. У кожного тут є своя доля. Ну, у манекенів це тут таке собі. Але 64% гравців так само вчинили, як і ми. Так. Ну, це таке. Мені більш цікаво далі. Так, Тейлори. Ага. Як ви бачите, тут історій до біса багато. Ми вибили найостанніше. Герої Республіки. Це в нас. І в братів те саме. Так, а от... А, в Альфреда лише 4 є. Середній... Найстарший брат. А в середнього пацифіста брата... Насправді, походу, ми також могли його врятувати. Угу. Що мені ще цікаво? Да, тут багато чогось цікавого є, як виявилось. Хоча от в цього чувачка лише одне. Все цей диверсант. Не диверсант, а невідомий чувак. Я взагалі не знаю, до чого він тут. Яка в нього мета? По ідеї, якби ми рятували людей, котрі знали щось про пожежу, то можливо ми б змогли тут якось по-інакшому розіграти. Зрозуміло. Можливо, якщо вам буде цікаво, якщо ви вискажете це в коментарях, то я і так буду перепроходити це все, щоб повідкривати всі ачівки. То можливо, я просто вам покажу, як могла закінчитись доля того чи іншого персонажа. Що ж, а на цьому будемо закруглятися. Гра мені, хоч вона і коротка, але страшенно до вподоби була. І сподіваюсь, вам також. Вам, мовляв, канал Каскад Сандри. І побачимось наступного разу.